В українських збирачів податків існує власна мудрість. Щоб корова давала більше молока, її треба частіше доїти. Саме цим принципом керувалося Міністерство фінансів України, коли таємничо, без залучення бізнесу широкого кола експертного середовища розробляло свою національну стратегію доходів України. Або, по-простонародному, нацздох. Цей документ уряд оприлюднив у грудні 2023 року. Він викликав негативну реакцію та резонанс у фахівців провідних аналітичних центрів та бізнес-середовища. Уряд почав наполегливо переконувати, мовляв, цей крок є необхідною умовою для європейської інтеграції України. Та ніби на ухвалення саме цієї стратегії наполягали у МВФ. Так, у стратегії є деякі незначні позитивні моменти, але ми на них предметно зупинятися не будемо. Однак, загалом це шкідливий документ, реалізація якого відкине українську економіку на роки назад та вб'є ті незначні конкурентні переваги, що вона поки що має перед економіками більш розвинутих країн світу. У цьому відео ми доведемо, що без повного перегляду національної стратегії доходів та погодження її з бізнесом, аналітичними центрами, громадськими об'єднаннями та експертними середовищами впровадження буде злочином під час війни. Це відео зроблено у партнерстві з Українською радою бізнесу, Кейс Україна, iSet та понад 10 аналітичними центрами, що входять до економічної експертної платформи. Стратегія доходів для будь-якої країни є критично важливою, але її значення кратно зростає у часи військових конфліктів або криз. Під час війни країна стикається із безпрецедентними викликами – збільшеннями витрат на оборону, необхідністю відновлення пошкодженої інфраструктури, забезпеченням гуманітарної допомоги та підтримкою внутрішньо переміщених осіб. За таких умов збалансована стратегія доходів стає вирішальним фактором виживання держави та забезпечення її функціонування. Також стратегія доходів здорової держави повинна містити частину про реформу, наприклад, з дерегуляції, спрощення ведення бізнесу, поширення підприємницької свободи тощо, економічний ефект від яких забезпечить додаткові надходження до бюджету. Цікаво, чи є ця частина у документі? Фахівці Кейс Україна, Інституту соціально-економічної трансформації, Інституту податкових реформ та інших аналітичних центрів дійшли невтішних висновків. Прийняття нацстратегії у заявленому вигляді негативно позначиться на бізнес-середовище, знизить інвестиційну привабливість, зменшить підприємницьку активність та призведе до збільшення тіньової економіки. Адже документ передбачає істотні зміни спрощеної системи оподаткування, посилення контролю за доходами громадян, зміни в адмініструванні податків. Відповідно, бізнес стикнеться з масштабними проблемами зростання витрат, обтяженням платіжних процедур, погіршенням умов ведення господарчої діяльності. А це, у свою чергу, призведе до пригнічення економічного відновлення, тінізації економіки та ще більшої втрати економічно активних громадян. Замість оптимізації податкової системи, стимулювання розвитку, спрощення діяльності пропонуються зовсім протилежні механізми, надієвість яких підтверджується аргументованістю українських та світових досліджень і практик. Документ містить як позитивні, так і ризиковані пропозиції. До позитивів можна віднести такі пункти: виконання антикорупційних програм ДПС та Держмитслужби на 2023-2025 роки та удосконалення системи запобігання та протидії корупції, IT-консолідації інформаційних ресурсів суб'єктів системи управління державними фінансами, інтеграція з європейськими системами ПДВ, відшкодування ПДВ, приведення ПДВ у відповідність до законодавства Європейського Союзу з одночасним скасуванням знижених ставок та пільг, які не передбачені директивою Європейського Союзу про ПДВ. Втім, останній пункт присутній тільки у підсумковій таблиці із зазначеним прогнозованим впливом на доходи у ВВП, але відсутній у тексті документа, що ставить під сумнів дійсність реалізації цього наміру. А тепер детальніше розберемо недоліки запропонованої стратегії. І перший – відсутність інклюзивності.
Національна стратегія доходів готувалася без залучення до обговорення науковців, представників громадянського суспільства та бізнес-спільноти, без участі стейкхолдерів, на яких вона матиме прямий вплив. А це створює передумови для зниження якості документу, ефективності реалізації передбачених у ньому змін. Непрозорість процесу розробки та відсутність публічних дискусій ставлять під сумнів легітимність стратегії доходів та довіру до неї з боку суспільства. Досить багато зауважень викликає реформування спрощеної системи оподаткування. Спрощена система оподаткування для мікробізнесу має низку переваг, визначених економістами. Зокрема, універсальність системи, яка стосується самої природи дрібного бізнесу, невелика кількість або навіть відсутність найманих працівників дозволяє працювати без потреби у складному обліку, а економія на адміністративних видатках дає змогу малому бізнесу конкурувати з великими підприємцями. Фахівці програми USAID Лев показують, що спрощена система оподаткування в Україні зберігає приблизно 0,5% ВВП, приблизно 7 мільярдів гривень, які були б витрачені на непотрібну роботу. Також спрощенка підтримує малий бізнес та забезпечує компромісну детінізацію. Сплата символічних податків, що не обтяжує бізнес, залишає його у правовому полі та демотивує переходити у тінь. Однак положення нацстратегії передбачають такі зміни спрощеної системи, які повністю протилежні її перевагам у застосуванні. По-перше, у документі звужується сфера застосування спрощенки. Юридичні особи з 2027 року не зможуть її використовувати, а ставка єдиного податку для них на третій групі протягом 2024-2026 років буде поступово збільшуватися із 5% до 18% від обсягу прибутку. По-друге, передбачається об'єднання другої та третьої групи єдиного податку фізичних осіб-підприємців, що почне сплачувати податок від обсягу отриманого доходу в діапазоні від 3 до 17% за польською моделлю разового платежу. Варто зазначити, що на другій групі в Україні зазвичай працюють ФОПи з різних сфер – власники магазинів, надання послуг, виробництва товарів тощо. Їхня кількість становить понад 500 000 осіб, або 37,2% від всіх підприємців, що працюють на спрощеній системі. Що стосується третьої групи, вона передбачає більші обороти, обсяги продажу товарів і послуг, відносини з великим бізнесом. Такі підприємці заради власної свободи готові сплачувати відсоток від обороту, а не прибутку, незалежно від його наявності. Саме цю групу зазвичай обирають українські айтівці. Вона найчисленніша – 748,1 тисяч осіб, або 49,3%. Головний негатив від об'єднання цих груп – обов'язок для фізичних осіб на спрощенці вести облік та документально підтверджувати походження всіх товарів, що значно ускладнює адміністрування. Крім того, друга група єдиного податку втрачає фіксованість податку на відсоток із доходу. Уряд планує обмежити доступ до спрощеної системи оподаткування для підприємців, що мають великий прибуток, перевівши їх на оподаткування із обороту. Зміни торкнуться ФОПів першої групи, які займаються роздрібною торгівлею або надають побутові послуги, збільшуючи їх податкове навантаження через перехід на оподаткування реального доходу замість фіксованого податку. Також вводиться обов'язкове використання касових апаратів для всіх, навіть малих торговців на ринку, що ускладнює процедури і збільшує ризик перевірок та штрафів. Тепер навіть ті, хто торгує на ринку шурупами чи різними деталями, змушені будуть вести детальний облік кожного шурупчика та встановлювати касові апарати. А спрощенці, що досягли 1 мільйону гривень обороту, муситимуть реєструватися як платники ПДВ і вести детальний бухгалтерський облік, що може бути непосильним тягарем для малих бізнесів. Спрощена система для того і створена, щоб було просто. Запропоновані ж зміни вихолощують головні переваги спрощеної системи, завдяки яким принаймні мікробізнес в Україні може працювати відносно спокійно, без криш та корупційних поборів.
Якщо у вашій країні слабкі інституції, корумповані органи перевірки та контролю, то надскладне адміністрування для бізнесу не дасть жодного позитивного ефекту. Показовий приклад – підакцизна група товарів. Підприємці, які реалізують пальне, алкогольну та тютюнову продукцію, вже багато років зобов'язані вести повний товарний облік, фіскалізувати всі операції. Попри це, вони є одними із найбільш тінізованих сфер, причому динаміка тіні ніяк не залежить від намагань уряду та парламенту її контролювати. За статистикою, 23,5% тютюнового сектору і 28-30% алкогольного перебувають у тіні. У той час, як річні втрати держбюджету від схем на митниці оцінюються фахівцями у 120-150 мільярдів, від чорної торгівлі підакцизною продукцією контрафакту – 45-50 мільярдів гривень. Конвертаційні центри та скрутки – 35-50 мільярдів гривень. Стратегія не містить жодного прогнозу збільшення надходжень внаслідок фактичної ліквідації спрощенки. І це не випадково, оскільки масштаб зловживань на ній на порядок менше, ніж наведені вище цифри. Достатньо згадати, що весь оборот першої, другої і третьої груп спрощенки разом з оціненими прихованими доходами складав напередодні повномасштабної війни менше 9% обороту сектору підприємств. Про це докладніше розкрито у статтях старшого економіста Кейс Україна Володимира Дубровського. Посилання в описі. Запропоновані у стратегії зміни призведуть до масової тінізації та втрати зайнятості для великої кількості українців у мікробізнесі. Згадаймо, як сприйняли підприємці спробу знищення спрощеної системи оподаткування урядом Миколи Азарова. Це призвело до масових протестів. Згідно з офіційними даними Держкомстату, у 2009 році кількість ФОП на 10 тисяч населення складала 579 одиниць, а загальна зайнятість становила 4223,5 тисяч осіб. У 2010 році ці ж показники складали вже на третину менше – 394 та 2814,5 тисяч відповідно. Тільки за один рік втрачено близько 1,5 мільйона робочих місць. За усіма категоріями мікробізнесу, включаючи малі підприємства, із 2009 по 2011 роки втрати становили 2,2 мільйона робочих місць. Майже усі ці підприємці та їхні працівники пішли у тінь. Саме легалізація малого бізнесу та його подальший розвиток були одними із мотивів запровадження спрощеної системи в Україні. Вона допомагає зібрати хоча б частину податків, які б в іншому випадку залишились би поза бюджетом. Крім того, Україна ризикує втратити свою єдину перевагу, яка сприяла зростанню інноваційних галузей, у першу чергу IT-сектору, упродовж останніх років. Загалом спроби утискання лише спрощеної системи оподаткування як інструментарію потенційного уникнення від оподаткування без розв'язання проблеми агресивної податкової поведінки із боку великих та надвеликих компаній є контрпродуктивними. Варто зупинитися на ще одній сфері – спрощеній системі для аграрного бізнесу. Фактично, це єдина перевага українських фермерів, що нівелює дисбаланс між їхніми європейськими конкурентами, які отримують значні дотації від 250 євро на гектар земель в обробітку, дешеві кредити та якісну судову систему в Європейському Союзі. Наразі, в умовах повномасштабної війни РФ проти України, вирощування більшості сільськогосподарських культур стало збитковим через значне здорожчання морської логістики. Водночас аграрії продовжують платити фіксований податок як плату за спрощений облік, а у випадку з податком на прибуток не сплатили б нічого. Бо у них фактично немає прибутку. Спрощена система має зрозумілі правила оподаткування, зменшує адміністративні витрати, пов'язані з веденням бухгалтерського обліку та сплатою податків, що робить ведення бізнесу більш доступним для малих фермерів. Також спрощенка проста у застосуванні, що робить її зручною як для платників податків, так і для контролюючих органів, забезпечуючи ефективний контроль за сплатою податків та мінімізуючи ризики ухилення від їх сплати.
Ще один пункт, який викликає занепокоєння та резонанс – запровадження прогресивної шкали податку на доходи фізичних осіб, що включає іще дві ставки зі значними підвищеннями порівняно із базовою ставкою у 18%. Це безумовно шкідливе рішення для України, адже високі прогресивні ставки оподаткування доходів зменшують стимули підвищення зайнятості працівників. Бо виходить, що чим вищі доходи, тим більша їхня частка вилучається державою і менша залишається робітникові. Тобто, додаткова зайнятість приносить все менший дохід, тому чим вища ставка податку, тим меншою є мотивація людини працювати і заробляти більше. Крім цього, пропорційні податки збільшують стимули, щоб їх не сплачувати. Ускладнює податкове адміністрування та порушує принцип справедливості, адже люди з високими доходами витрачають більше і вже сплачують більше непрямих податків у вигляді ПДВ, акцизів, податку на нерухомість. У дослідженні Шведської асоціації платників податків показано, що однакове оподаткування всіх доходів є найкращим варіантом для належного фінансування уряду, що не завдає значної шкоди економіці чи контролю над життям громадян. Неефективність прогресивного податку доведена досвідом багатьох країн. 26 країн Європи та колишнього Радянського Союзу, 25 країн з перехідною економікою та Ісландія протягом останніх 30 років запроваджували фіксований податок на доходи фізичних осіб. З них 8 країн – Албанія, Чехія, Латвія, Литва, Чорногорія, Росія, Сербія, Словаччина та Ісландія – експериментували з різними номінальними податковими ставками в періоди між реформами та прийшли до м'якої форми прогресивного оподаткування, де ставки податку на доходи помірніші у порівнянні зі звичайним прогресивним оподаткуванням, коли ставки зростають значно швидше зі зростанням доходів. Такий підхід дозволяє враховувати рівніший розподіл фіскального навантаження. У тих країнах, де провели реформи єдиного податку, ВВП на душу населення помітно зростає, що підтверджує позитивний вплив використання фіксованих податків із доходів. Однією із країн, які відмовилися від прогресивного оподаткування та перейшли на єдину ставку податку на доходи, стала Болгарія. Зробили вони це шляхом поступового зниження ставок упродовж 10 років. Якщо у 2000 році ставки корпоративного податку на прибуток та персонального податку на доходи становили 32,5% та 40% відповідно, то у 2008 році вони були далі знижені до 10% для обох податків. Податкові надходження навпаки зросли майже вдвічі – із 1098 мільйонів левів до 1971,5 мільйонів левів у випадку надходжень податку на прибуток та з 892,6 мільйонів левів до 1556,2 мільйонів левів з податку на доходи фізичних осіб, що працюють за трудовим договором, що є свідченням ефективності проведення реформи та збільшення доходів бюджету. У Болгарії, окрім стандартної єдиної ставки податків на прибуток у 10%, існує привабливий режим оподаткування для малого бізнесу, відомий як патентний податок. При цьому вартість патенту коливається від 1 до 5600 левів на рік. Це від 21 до 117 100 гривень. А ставка внеску національного страхування складає від 32,7% до 33,4%. Проте є параметри. Доступно лише обмежений перелік видів діяльності, це 40 позицій, оборот за попередній рік не повинен перевищувати 100 тисяч левів або 2,1 мільйона гривень, і особа не може бути платником ПДВ. Детальніше про податкову реформу у Болгарії розкрито у виданні Інституту ринкової економіки. Посилання в описі. Що стосується європейських розвинутих країн, то існує твердження про те, що у них високий рівень податків на доходи.
Серед європейських країн Організації європейського співробітництва та розвитку середня максимальна ставка податку на доходи фізичних осіб становить 49,8% у 2024 році. У Данії, Франції, Австрії, Швеції, Бельгії ставки податку на доходи фізичних осіб у 2024 перевищують 50%. Але вони мають і вищий неоподаткований мінімум або щедру систему соціального забезпечення, що надає значні пільги сім'ям, окремим особам, як, наприклад, у Данії. Це компенсує високі податкові ставки для людей із низькими доходами. Ті ж, хто заробляє більше, виїжджають до інших країн через значне оподаткування. Найнижчі ставки ПДФО в Європі зараз має Болгарія, 10%, Румунія, 10%, Молдова, 12%, Угорщина, 15%, Естонія, 20%, Грузія, 20% та Чехія, 23%. Однак це не означає, що вони мають низькі податкові надходження. Звичайно, в порівнянні з іншими розвинутими країнами Організації економічного співробітництва та розвитку рівень нижчий. Але навіть за таких умов вони достатньо збирають податків, як для країн свого масштабу розвитку. У Сполучених Штатах Америки на сьогодні діє об'єднана ставка податку на прибуток, що враховує оподаткування для різних рівнів – федеральні, штатні та місцеві. Проте система оподаткування різниця залежно від юрисдикції. 41 штат та округ Колумбія збирають податок з доходів фізичних осіб. 39 штатів має податок на заробітну плату. У Нью-Гемпширі оподатковують лише доходи від дивідендів і відсотків, а у Вашингтоні оподатковують лише приріст капіталу. 9 штатів взагалі не збирають податок на доходи фізичних осіб. У сусідній Канаді дуже прогресивний характер податкової системи. Також комбіновані ставки федерального та провінційного податку на особистий дохід. Федеральний прибутковий податок у 2024 році має 5 ставок – 15, 20,5%, 26%, 29% та 33%. Неоподаткований мінімум складає $15 705 на рік. Провінційні або територіальні ставки прибуткового податку застосовуються на додаток до федеральних ставок та можуть мати більше граничних категорій. Так, наприклад, у провінції Ньюфаундленд і Лабрадор 8 ставок із граничними розмірами оподатковуваних доходів. Найбільша – 21,8%, а в провінції Саскачеван – 3. Найбільша – 14,5%. Таким чином, максимальна ставка федерального та провінційного податку на доходи може досягати 55%. Українські громадяни сплачують 19,5% податків з одержаних доходів, що складається з 18% ПДФО та 1,5% військового збору. Проте слід пам'ятати і про єдиний соціальний внесок у розмірі 22%, який перераховує роботодавець як податковий агент до державної скарбниці. Це також податок працівника. Таким чином, ефективна ставка оподаткування заробітної плати в Україні сягає 34%, що є вищим, ніж середня ставка для країн, що розвиваються, схожих на Україну, а також вища за деякі із розвинених країн, зокрема США, Японію, Британію, Канаду, Австралію, Південну Корею, Ізраїль, Швейцарію, Нову Зеландію. У минулому Україна двічі відмовилася від прогресивної шкали через її значні недоліки. До 2004 року ставка ПДФО становила від 10 до 40%, проте вона була змінена на єдину ставку у розмірі 15%. Із 2004 і до 2006 року ставка була 13%, а з 2007 зросла до 15%. З 2016 року запровадили єдину ставку 18%. Одним із основних аргументів на користь такого переходу була необхідність детінізації зарплат, адже прогресивна шкала викликає мотиви ще більшої виплати заробітної плати у конвертах. Уряд акцентує на поширенні прогресивної системи у країнах, які застосовують саме таку модель оподаткування. Проте, такий підхід не є відповідним для нашої економіки, оскільки не всі європейські норми враховують особливості нашої системи та пригнічують її замість сприяння розвитку.
Тому треба залишити єдину ставку ПДФО як засіб збереження мотивації, досягнення більшої справедливості та зручності адміністрування. Ще одне зауваження до документа – відсутність рівних підходів. Так, у національній стратегії міститься пропозиція підвищити зарплату посадовцям митниці, і при цьому нічого не сказано щодо працівників Державної податкової служби. Насправді потрібно змінювати сам підхід. У податковій та митниці повинні працювати не пірати її величності, які заробляють, користуючись посадовими можливостями та мають неформальну ліцензію від держави на санкціонований рекет, як за часів не лише уряду Миколи Азарова, а й усіх урядів, а люди, котрі працюватимуть за зарплату, і вона, звісно, повинна бути гідною. Необхідно створити якісно нові служби, здатні з одного боку закривати основні схеми ухилення від податків, з іншого заслужити довіру платників податків. Наявність існування корупційної вертикалі у фіскальних службах на певному етапі свідчить, що там не могли залишитися некорумповані кадри, що мають стосунок до живих грошей. Тому структуру необхідно перезавантажувати повністю, щоб викорінити спотворену назавжди корпоративну культуру. І в якості прикладу реформування можна взяти ДАІ, яку вдалося повністю замінити на патрульну поліцію. Для цього маємо достатню базу досвідчених бухгалтерів, економістів, аудиторів. Але їхній відбір повинен проводитися на конкурсній основі. Нинішні співробітники теж мають отримати право на відбір, але з поліграфом, перевіркою на доброчесність, деклароване майно, доходи та видатки. Таким чином формуються повністю нові служби, які почнуть працювати на засадах етичного кодексу та ефективними показниками – KPI. І тоді висока ймовірність, що вже перший рік роботи нових служб після закриття корупційних схем принесе до бюджету більше коштів, ніж були виділені на загальну комплексну реформу. Попри те, що у національній стратегії доходів нічого не сказано про підвищення зарплати для посадовців Державної податкової служби, їм надаються серйозні повноваження, зокрема повного доступу до інформації про обсяг та обіг коштів всіх платників податків, зокрема і фізичних осіб, дозвіл накладати арешт на рахунки, майно та блокувати їх до повного погашення податкового боргу без рішення суду та кримінальних проваджень. Зрозуміло, що це створює величезні корупційні ризики, порушує принцип презумпції невинуватості та обмежує права людини, адже таким чином розширюються можливості для перешкоджання бізнесу, зокрема блокування податкових накладних на всіх громадян України. Також це значно погіршить інвестиційний клімат України, що може призвести до стагнації економіки. Нещодавно був скасований мораторій на перевірку бізнесу, які діяли під час пандемії ковіду та з початку війни. І зараз таке враження, що перевіряльні органи взялися за справу з ще більшим завзяттям, намагаючись компенсувати недоотримане за період дії мораторію. Втім, досвід періоду із 2020 по 2022 роки показав, що відсутність перевірок та ослаблення прибуткових податків практично не вплинуло на рівень їх сплати. Так, податкові надходження до зведеного бюджету збільшилися з 1,7 трильйона гривень у 2019 році до 1,4 трильйона гривень у 2021 році. Зокрема, за рахунок зростання ПДФО на 27% та податку на прибуток підприємств на 39%. У 2022 році з початком вторгнення РФ податкові надходження знизились в основному через зменшення податку на прибуток на 30 мільярдів гривень з 163 мільярдів гривень у 2021 до 131 мільярду гривень у 2022 році. Підприємства закривалися через погіршення безпекової ситуації, тож через наслідки війни недоотримали потенційних прибутків. Після скасування перевірок спостерігається зростання податкових надходжень від ПДФО на 20,6% у порівнянні з 2021 роком. Зокрема, коштом податків мікробізнесу на спрощеній системі оподаткування та збільшення офіційних виплат військовим. Ось наочний доказ того, коли держава менше втручається, це йде на користь бізнесу, навіть в умовах війни.
Наведемо ще кілька ризикованих пунктів національної стратегії доходів. Недостатня прозорість щодо непрямих методів контролю доходів фізичних осіб. Немає певності, чи з'являться нові способи контролю за доходами людей через обмін інформацією з іншими країнами. Податкові органи можуть отримати більше влади, що ускладнить життя підприємствам і може призвести до агресивного стягнення податків. Закони із західних країн можуть не відповідати реаліям України, але цей момент проігнорований, хоча на початку обіцяли врахувати особливості. Державні податкові служби можуть продовжувати корупційні практики замість того, щоб стати прозорішими і більш справедливими. Велика увага приділяється контролю за звичайними громадянами та маленькими фірмами, хоча більше користі було б від боротьби з великими податковими ухилянтами. Це суперечить принципу Парето, коли 20% зусиль дають 80% результату, а решта 80 зусиль – лише 20% результату. Уряд хоче збільшити податки з доходів людей, що може зашкодити економічному зростанню, замість того, щоб підвищити податки на землю чи нерухомість. Перевагу віддають пільгам для окремих галузей, що потребує стільки ж коштів, скільки й великі податкові реформи, але не створює рівних умов для всіх. Уряд продовжує використовувати неефективні політичні інструменти, які вже показали свою недієвість, включно з намаганнями змінити культуру в податкових органах. Наприклад, вихолощення спрощеної системи оподаткування, перетасування штату працівників, як у попередніх спробах реформування податкової, намагання запровадити етичні норми у ДПС, антикорупційні заходи у ДПС та ДМС, прогресивна шкала ПДФО. Загалом національну стратегію доходів треба було б назвати стратегією податків, адже вона спрямована на мобілізацію максимальної кількості доходів до бюджету країни. Однак навряд чи реалізація її в тому вигляді, в якому вона представлена зараз, призведе до збільшення прямих доходів. Навпаки, спричинить подальше поглиблення проблем податкової системи, збільшить мотивацію для переходу бізнесу у зайнятість в іще більшу тінь та збільшить ризики корупції, які і без того перебувають на зависокому рівні. Вже зараз за індексом сприйняття корупції від Transparency International Україна посідає 104-те місце у світі з високим показником корумпованості у державному секторі. За різними оцінками, в різні роки тіньовий сектор в Україні сягав від 35 до 50% ВВП. Хоча рівень корупції за останні роки дещо зменшився, Україна все залишається країною з високим її рівнем. Global Financial Integrity визнає Україну основною юрисдикцією для відмивання грошей з найвищими обсягами нелегального відтоку капіталу. В Україні склався своєрідний антирейтинг найбільш корупційно вразливих сфер. Серед них схеми на митниці, ухилення від сплати ПДВ та маніпулювання цін на експорт та імпорт. Основні схеми в тіньовій економіці наочно показує дослідження економічної експертної платформи та Інституту соціально-економічної трансформації, порівняльний аналіз фіскального ефекту від застосування інструментів ухилення, уникнення оподаткування в Україні. Так, одним із лідерів серед схем з мінімізації податків та найбільших зловживань у 2022 році став сірий імпорт та контрабанда. Приблизні обсяги операцій від 270 до 450 мільярдів гривень. Втрати бюджету оцінюються у суму від 80 до 150 мільярдів гривень на рік. Друге місце посідають заробітні плати у конвертах. Чорні зарплати становлять приблизно від 140 до 230 мільярдів гривень на рік. А втрати бюджету складають від 70 до 110 мільярдів гривень на рік. На третьому місці контрафакт – нелегальна торгівля. Втрата бюджету від 40 до 45 мільярдів гривень на рік, в тому числі підакцизні товари. А ось і інші популярні інструменти ухилення від оподаткування демонструють такі суми втрат бюджету на рік. Офшорні схеми – від 13 до 28 мільярдів гривень. Конвертаційні та або транзитні центри. Податкові ями – це десь 20-30 мільярдів гривень. Формування схемного податкового кредиту. Скрутки
від 16 до 20 мільярдів гривень. Загалом бюджет України від усіх зазначених схем уникнення оподаткування сукупно втрачає приблизно до 400 мільярдів гривень на рік. Цілком очевидно, що робота податкової служби повинна бути зосереджена насамперед на тих операціях, які несуть найбільші ризики ухилення від податків, і там, де прибутки виводяться у промислових масштабах мільярдами доларів. І саме на цьому треба зосередитися при ухваленні стратегії доходів. Українська рада бізнесу надала власне бачення користі та загроз впровадження національної стратегії доходів. На превеликий жаль, прийнята національна стратегія доходів 2030, яка готувалася у абсолютно закритому режиму, яка не обговорювалася, яка викликала шквал негативних емоцій, абсолютно ґрунтовних з нашої точки зору, не відповідає тим вимогам, по яким ми будуємо нашу Україну. Спочатку європейські принципи діяльності правоохоронних органів, податкових органів, довіра до цих інституцій, викоренення корупції, верховенство права, гарантія прав власності. І тоді, коли ці структури будуть мати таку високу довіру в очах як громадського суспільства, так і бізнесу, можна говорити про проведення тих реформ, які заплановані в стратегії. До цього це буде абсолютно безрезультативний і навіть негативний результат. Їхні зауваження також стосуються неінклюзивного процесу розробки документа та ризиків, які він несе для української економіки. Розширення повноважень органів контролю, ускладнення адміністрування спровокує ще більш агресивну модель взаємодії органів ДПС із платниками податків. Неможливо впроваджувати європейську практику в умовах слабких інституцій. Міністерство фінансів намагається впровадити сучасні європейські стандарти та методи, хоча відсутнє основне європейське верховенство права, якісне державне управління та низький рівень корупції в держорганах. Такі країни, як Польща, Словаччина та країни Балтії, коли починали свої ринкові реформи на початку 1990-х років, вже мали рівень базових фундаментальних показників набагато кращий, ніж Україна має навіть через 30 років після здобуття незалежності. На думку Української ради бізнесу, реалізація нацстратегії доходів 2030 стане одним з ключових факторів, який разом із тривалою війною та економічною кризою гальмуватиме розвиток країни. Надскладне та недружнє до бізнесу податкове законодавство не здатне продукувати швидке економічне відновлення, в чому зацікавлена економіка України під час відбудови. Одним із найістотніших ризикових моментів національної стратегії доходів є перетворення України на сіру зону замість процвітаючої економіки. Документ, на думку представників УРБ, не формує стимулів для розвитку бізнесу та залучення зовнішніх інвестицій, що є головним чинником збільшення доходів держбюджету. Ось якими можуть бути наслідки реалізації цієї стратегії. Бізнес буде шукати способи обійти надмірне податкове навантаження, що призведе до тінізації економіки та втрати податкових надходжень. Інвестори не ризикуватимуть вкладати кошти в країну з нестабільною та непередбачуваною податковою політикою. Підприємці та кваліфіковані фахівці будуть шукати кращих умов для ведення бізнесу та роботи в інших країнах. До розглянутих негативних аспектів оцінки аналітичними центрами Українська рада бізнесу виділяє пункти стратегії доходів, що потребують перегляду. Зокрема, це стосується ускладнення умов для спрощеної системи оподаткування замість спрощеної загальної системи оподаткування. Значна кількість суб'єктів господарювання, яка перебуває на спрощеній системі оподаткування, обрала цей шлях саме задля можливості простого ведення бізнесу і адміністрування, оскільки для малого та мікробізнесу складність податкового законодавства та значні ризики загальної системи оподаткування не є відповідною. Нововведення автоматично призведе до збільшення корупції та тінізації економіки. Підвищення акцизів на пальне сприятиме зростанню логістичних витрат усієї економіки та суттєвому підвищенню цін для громадян та бізнесу, що робить українську продукцію дорожчою та менш конкурентноздатною на світовому ринку, в тому числі через складність логістичних шляхів у зв'язку із війною.
Відсутність якісних індикаторів черговості реалізації етапів стратегії. Це ускладнить моніторинг виконання стратегії та оцінку її ефективності. Зокрема, стратегія передбачає спочатку формування довіри до податкових та митних органів, а потім наділення їх більшими повноваженнями. Це виглядає правильною послідовністю, але заходи для підвищення довіри є вочевидь недостатніми, а вимірювання результату передбачається через опитування, яке проводиться самою податковою чи на її замовлення. Концентрація зусиль винятково на підвищенні доходів бюджету, без оцінки втрат зростання економіки. Україна потребує простих та справедливих правил оподаткування, які будуть запроваджуватися прозоро, без практики презумпції винуватості у податковому та митному адмініструванні. Це створить сприятливе середовище для швидкого відновлення економіки без непотрібних перевірок, корупції та втручання. Ще у 2015 році за сприяння посольства Чеської Республіки в Україні розробили реанімаційний пакет реформ, а економічна експертна платформа нещодавно запропонувала дорожню карту реформ 2024 – податкова та бюджетна політика. Виокремивши основні проблеми, які має вирішити реформа, відповідно до цілей запропоновано конкретні кроки для їх досягнення. Національна стратегія доходів мала бути орієнтована на стимулювання економічного зростання країни, що своєю чергою призведе до збільшення доходів бюджету, а не обмежуватися лише зростанням надходжень шляхом здирництва податків. Однак більша частина запропонованих урядом заходів викликають обґрунтовану критику та не мають оцінки, наскільки саме вони збільшать доходи та яких втрат зазнає економіка. А що думають українці про окремі положення Нацздоху? На замовлення Кейс Україна Київський міжнародний інститут соціології з 5 лютого по 4 березня 2024 року провів опитування українців. Зокрема, запитали їхню думку про 3 нововведення, які пропонуються Міністерством фінансів у цьому документі. Як казали раніше, пропонується не ділити податкові та митні органи повноваженнями судової та правоохоронної системи, стягнення податкового боргу та доступ до банківської таємниці без рішення суду. Ми запитали українців, кому ви більше довіряєте в питаннях законності стягнення податкового боргу – податковим органам чи судовій системі. 48% респондентів відповіли, що більше довіряють судовій системі, і лише 21,3% податковим органам. Попри тотальну недовіру до судової системи та великі проблеми з верховенством права, суди все одно виграють у податкових органів за рівнем довіри. А щодо самої можливості надати податковим органам стягувати податкові борги, понад 75% українців в тій чи інший спосіб не підтримують цю ідею. А підтримує трохи більше, ніж 20%, або лише кожен п'ятий. Також Нацстратегія пропонує скасувати заборону про розкриття податковим органам банківської таємниці про наявність та рух коштів на рахунках боржника, платника податків. 63,3% українців не підтримують цю ідею. Як ми бачимо, народ проти одних із ключових пропозицій Міністерства фінансів. В Україні мають бути створені сприятливі умови розвитку підприємництва, заохочення бізнесу через спрощення адміністративних процедур та зниження податкового навантаження. Лише такий підхід одночасно сприятиме збільшенню доходів бюджету і загальному економічному розвитку країни. Наразі експерти та провідні бізнес-асоціації України закликають до публічного обговорення національної стратегії доходів, проведення аналізу витрат та вигід щодо її ключових пунктів. Залучення експертних та громадських думок надасть змогу і якісно доопрацювати стратегію та зробить її більш ефективною. Необхідно знайти баланс між поповненням бюджету та збереженням сприятливого середовища для розвитку підприємництва. Відкритий діалог з усіма зацікавленими сторонами дозволить сформувати довіру до стратегії доходів та заручитися підтримкою суспільства. Конкретні кроки та строки їх виконання зроблять стратегію дієвим інструментом для розвитку економіки та покращення добробуту українців. Очевидно, що національна стратегія доходів – це недосконалий, не до кінця продуманий документ.
Тому Кабінет міністрів та народні депутати мають забезпечити інклюзивний процес обговорення та зміни стратегії доходів за участі провідних аналітичних центрів та бізнес-асоціацій, провести повноцінний аналіз витрат, вигод, ключових пропозицій стратегії та врахувати пропозиції українського бізнесу. За підсумками обговорень та розрахунків, Кабінет міністрів повинен переглянути національну стратегію у низці пунктів та прийняти оновлену редакцію цього ключового для держави документа. Ютуб-канал «Ціна держави» дякує нашим патронам, спонсорам на Ютуб, жертводавцям та тим, хто купив нам кави. Без вашої щедрої підтримки цього каналу не існувало б. Якщо ви іще нас не підтримуєте своєю гривнею, то можете це зробити. Посилання в описі. Підтримайте поширення якісного україномовного відео від «Ціни держави». Підпишіться на канал, залиште коментар під відео та поставте вподобайку.